Весна прийде за 6 тижнів. Такий прогноз дав харківський бабак Тимко III. Ще розкрив, яка суперсила українців допоможе здобути перемогу. Віщування пухнастих синоптиків на біостанції Харківського університету слухають вже 20-й рік поспіль. Прогнози Тимка, як запевняють працівники станції, завжди справджуються. Про атмосферу цьогорічного дня бабака розкаже Світлана Шекера. На біостанції Харківського університету все традиційно. Всі зібралися і чекають на прогноз пухнастого віщуна Тимка III. І от бабака дістають із будиночка. Той невдоволено попискує. Ой, який хороший! І що щепоче на вухо хранительниці. Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Ще хвилинку. Що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через 6 тижнів нашу українську теплу весну. І вже традиційне альтернативне друге питання. Тимка попросили обрати один з предметів, що символізує суперсилу, яка допоможе українцям виграти війну. З варіантів – мужність, інновації, терпіння, солідарність і співпраця. І Тимко обирає. Тож, Тимко обрав терпіння. Впевнена, з цією суперсилою перемога точно за нами. Після того, як 2022-го Тимко потрапив в окупацію, не спав взимку і дуже схуд. Накормили вітамінами. Нагодували вітамінами, з гущиком і цьогоріч спав. І ніби так вигляд має кращий. Цього року, кажуть на біостанції, Тимко спав дуже міцно. Зимував у Куп'янському районі, неподалік лінії фронту. Спати під канонаду навчився, а от потомства бабаки на прифронтових територіях не дали. У нашому оточенні ні у бабаків у клітках, ні в природі не було дитинчат. Що Тимко цього року дасть потомство, теж не сподіваються. Його колишня подружка Ліна померла. Іншу наречену знайшли в Полтаві. Та зустрічі пухнастиків завадила війна. Холостяк. Переконаний холостяк. По неволі. На біостанції дуже хочуть, щоб Тимко та його родичі дали потомство. Бо бабаки з початком Великої війни опинилися на межі вимирання. Вони живуть там, де зараз проходять лінія фронту. Вбивають їх, не можуть вони розмножуватися, тому що вони в норах живуть. А якщо ви почуєте вибух в повітрі, це одне, а коли ви будете в підвалі, то цей вибух він буде більш таким значним по морально-психологічному впливу. Ну, яке тут може бути розмноження? Цього року на університетській біостанції День бабака святкують вже в 20-те. За цей час, каже засновниця свята, було багато критики. Що це не українське свято. От не українське свято, хоча ми там і знайшли коріння, і знайшли в істориків, і культурні традиції, і все на світі. Ну от, а чого вони не стрітані? От давайте не стрітані. І це львів'яни завжди робили не стрітані 15 лютого. Ну, пройшло 20 років, і виявилось, сьогодні стрітання. І сьогодні в нас день бабака. І попри війну гостей було багато. Пані Юлія приїхала із Запорізької області. Дуже цікаво, завжди дивилися це по телевізору. Дитині, по-перше, хотілося показати тваринку, дуже цікаво. Ну і самим доєднатися до цього свята. Очікування весни і очікування всього кращого для України. Який він? Пухнастий. На лапках. Ну, нікому із дітей не давав руки. Після свята Тимка понести назад до клітки із духм'яним сіном. Зірка стомилася. Тимко спатиме до приходу справжньої весни. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».